Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі «Зам Геннадій Виноградов», і це програма «Право на правду» про справи військові, ситуацію на фронті. Будемо говорити прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Я вітаю вас, пане Владиславе. Вітання вам, слава Україні. Героям слава. Пане Владиславе, ну, от у вас ми і запитаємо. Ми тільки перед цим виходили з іншим експертом в ефір, і він не може зрозуміти, навіщо в Авдіївці тримати ось всю цю історію. Як, але ну, це згодом. Про Авдіївку. Слухайте, ваша думка мене цікавить. Цікавить Іран. Через півроку ядерну зброю отримує. На смарку 30 років антиядерної програми. І оце я коли дивлюся на сценарії, які обирає людство, найгірші. Вони от, ну от ви, а є у вас найгірший сценарій? Є, дайте два. Оце ось ми, люди. Привіт, космос. Чекай. Так, слухайте, і так, через півроку отримаємо ядерну зброю. Що кажуть в Ірані? Що це змінить? Слухайте, почнуть гатити одразу, чи більше погрожувати, чи взагалі не отримують нічого? 75 років тому назад вперше людство відчуло на собі всю міць, потужність і небезпечність ядерної зброї. Бомбардування японських міст Хіросіми та Нагасакі повернули світ і його розвиток дещо іншому напрямку. Тут точно не йшлося про безпеку та справедливість. Тут йшлося про те, що той, хто має ту саму ядерну зброю, той буде володіти світом. Свого часу минуло кілька десятиліть і зрозуміло, що чимало країн у світі, а після того, як фактично було зруйновано той світоустрій, який було встановлено за підсумками Другої світової війни, прагнуть створити свою ядерну ту саму чи атомну дубинку. І серед тих охочих є в тому числі уряд Ісламської Республіки Іран. Те, що вони створять ту ядерну зброю, ну, в мене фактично немає жодних сумнів. Чи стануть вони використовувати за прямим призначенням проти свого смертельного ворога Ізраїля, певно, що ні. Адже хто б щоб не казав, але той, хто перший натисне на ту ядерну, на ту червону кнопку, він буде розуміти, що він отримає відповідну ядерну відсіч. Від Ізраїлю точно. Від Ізраїлю точно. От тому на це, думаю, вважають навіть такі релігійні фанатики, як іранські аятоли, тому, скоріш за все, це буде фактором астривування і фактором певних погроз. Звісно, що на тлі цього світ від того, що Іран отримує ядерну зброю, безпечнішим не стане. Така реалія і іншим світ не стане. Але окрім того, що в Ісламська Республіка Іран отримує ту саму ядерну зброю, в світі стільки турбулентних процесів і стільки ризиків, пов'язаних з тим, що у фіналі цих протистоянь людство може зникнути взагалі з планети, для мене це очевидно. Тому чинник отримання чи створення атомної бомби самоурядом Ісламської Республіки Іран – це один з чинників, який штовхає людство вперед. Згоден з вами. Слухайте, Польща. Польща заявила там про якісь повітряні операції на своєму кордоні. А мені цікаво, слухайте, це пов'язано з небезпекою для ось цього Сувалківського коридору? Чи вони щось знали про ракетні атаки, отут, які тут активізувалися росіянами, і це з приводу цього, не знаю, може авіацію планують, шальні якісь ракети, що вам відомо? Що це за історія? Диявол криється, як завжди, в деталях, тому я вирішив детально розібратися, а давайте. Що ж сталося, чому уряд Республіки Польщі ухвалив таке рішення і закрив східну частину Польщі для певних польотів. Ну, насправді йдеться не про повну блокаду повітряного простору, а про обов'язкове інформування відповідних національних структур щодо використання цієї частини повітряного простору Республіки Польща. Справа в тому, що наших друзів-поляків дуже розвинута мала авіація, легкомоторні літаки, планери, дельтаплани часто густо літають. Літають всією територією Польщі, зокрема і на її сході. Так от, для того, щоб унормувати процес переміщення тих літаків локомоторних, вводиться обов'язкова норма інформування визначених національних структур щодо здійснення таких польотів. Бо зараз, верні до того, як було ухвалено це рішення, такої норми не було, було обов'язково, яка призвела свого часу до дуже неприємного інциденту. Пам'ятаєте, коли вертольот білоруської армії перетнув державний кордон так. До
Польщу та десь хвилин чи то 15, чи то 25 кружляв над територією Польщі. Так, і тоді всі справедливо дорікали на адресу війська польського, а чого ж ворожий вертольот не було знищено. Та проблема в тому, що для операторів систем протиповітряної оборони той вертольот не було зрозуміло. Чи то поляк злетів і не зафіксував те, що вітає, чи то ворожий вертольот. І звісно, що поки не здіняли в небо авіацію, поки візуально не зрозуміли, що це білоруський вертольот, ні жодних рішень не ухвалювалося. А поки пройшла процедура ухвалення рішень, відповідно, той вертольот накивав п'ятами і втік обратно в Білорусь. Так от, щоб в перспективі таких ситуацій не відбувалося, кожна повітряна ціль, яка не ідентифікувала себе належним чином, вона буде вважатися ворожою цілею і до неї буде застосовуватись відповідні протоколи. Тобто має бути цей процес бути унормований. Чи пов'язане це з певною чи перспективною агресією з боку Білорусі, чи Росії, чи щодо бойових дій в районі Свалського коридору, думаю, що не варто так зважати. Це певна процедура польотів легкої легкомоторної авіації. А я вже думав, там щось, загострення якесь, і таке інше, ну, бачите. Ну, слухайте, ну так чи інакше, дійсно, це потрібно робити. Слухайте, тут повідомляють, що в РФ через півроку можуть скінчитися бойові машини. А що вони мають на увазі? Я не розумію. То в них ще, я не знаю, я чу, ресурсів на 200 років, то в них вже закінчується, то в них 500 танків десь там під Куп'янськом і мільйон кіборгів з-під землі вилазять. Давайте про машини, що там закінчиться в них, може? Що це за історія? Не полінувався, свого часу зібрав на одному з моніторингових ресурсів цифри. Зараз в рамках так званої спеціальної військової операції ворог задіяв 469 тисяч своїх чмовиків. Ну, до того, ще 35 тисяч росгвардійців, тобто півмільйона. Ага. Так, 2800 танків, 7200 бойових броньованих машин, артилерійських систем 4800, трохи більше, і артилерійських, і реактивних систем залпового вогню 1142. Звісно, і оці 7000 закінчаться? Оці 7000 чи що? Бо насправді ми можемо подивитися на знищену бронетехніку. За 2 роки ми їм напалили понад 11 тисяч. Зведення від українського генерального штабу можна подивитися. 6200, здається, танків. Тобто системно та методично українська армія працює над тим, щоб позбавити ворога ілюзії, заодно і його бронетехніки. Хоча, звісно, що британська розвідка повідомляє, що на рік російська промисловість спроможна виготовляти 200-250 танків і ще стільки ж відновлювати тих самих танків, які знімаються з довгострокового зберігання. Але ж іронія долі такова, що танки, які зараз знімаються з довгострокового зберігання, це в основному танки Т-54, Т-55, тобто танки, яким 70 і навіть більше років. А отже, навряд чи ця бронетехніка буде настільки ж правна, як танки там, з Британії, чи з Німеччини, чи зі Сполучених Штатів Америки. Нам би ще отримати цю бронетехніку, і точно б ми не пасли задніх на полі бою. Але ж, тим не менше. У ворога ще ресурси є. Звісно, що вони кратно менші, ніж та кількість озброєння, та кількість, з якою ворог починав так звану спеціальну військову операцію. Але ж ресурси є. І звісно, що на це ми маємо зважати і розуміти, що не дарма Російська Федерація спланувала на поточний рік видатків на утримання армії, на утримання оборонно-промислового комплексу на рівні еквіваленту 120 мільярдів доларів. Гроші у путінської армії є, а це значить, що динаміка на полі бою і далі буде залишатись досить такою інтенсивною. Окей. Слухайте, таке питання тут хтось. Там це може на тлі цього створення нового роду військ. Безпілотно. А що питання? Це вичитали, а люди там не. Що за питання? Слухайте, чи можуть дрони замінити артилерію? Ні, однозначно ні, і я поясню чому. Думка не моя, думка людини, яка безпосередньо опікується застосуванням дронів, зокрема FPV-дронів, каже той експерт наступне. Поєднання артилерії
FPV-дронів, це неймовірний результат. Бо FPV-дрони спроможні залітати в бліндажі та окопи, знищуючи ворогів, але FPV-дрони не спроможні ефективно працювати по площадях, буквально викошуючи поля та лісопосадки від ворожої живої сили. І звісно, що не завжди FPV-дрони спроможні знищити бронетехніку. Ті відео, які часто шириться інтернетом, це скоріше вдача, ніж система. А от артилерія, бойова частина артилерійського снаряду складає в залежності від калібру від 10 до 30, навіть до 40 кілограмів вибухівки. Це те, що може перетворити землянку на братню могилу. Вона спроможна працювати досить ефективно, розносячи буквально в друзки інженерні фортифікації та інші споруди захисні та довготривалі ворожої армії. Тобто безпосередньо артилерійські снаряди, як окрема позиція, чудово, але замало. Так само і FPV-дрони чудово, але замало. А от гармонійне поєднання двох складових вогневого впливу – це вже ок. Ну окей, зрозуміло. Слухайте, тут там вибух такий був сильний, бачив. І тут почалися вже історії, розмови, що це ми... Що я побачив у росіян просто в себе, що ай, хахали, влучили в Тополь-М стратегічно нашу ядерну зброю, все, потрібно вже натиснути на всі кнопки і таке інше, що ми влучили в якусь таку історію? А росіяни поспішають. Насправді вони поспішають чим скоріше посилити бойовий потенціал власного війська і знову ж таки роблячи акцент, в тому числі на стратегічні ядерні сили. Зокрема, ракетні комплекси, які спроможні доставляти ядерні боєголовки на відстань там понад 1000 кілометрів. Бахнула дуже, слухайте. Я вам так скажу, коли на подвір'ї ЖК, де я живу, бахнула ракета. Це була ракета К-55 без бойової частини, але вибухнув двигун і решки ракетного палива. У дворі дві автівки перетворилися на повністю спалені, а ще за два десятки, включно з моєї, були серйозно понівечені, потребували капітально кузовного ремонту та заміну скла. А у вікнах прилеглих домів у багатоокопово літали взагалі шибки, ну а хто трохи далі його квартири знаходилась, просто повигинала фарабуки та рами. Навіть вибух ракетного двигуна може спричинити і таку детонацію, і такий яскравий спалах, тому нічого дивного немає. Чи були дотичні до цих процесів українські партизани чи наші вовкулаки, я не знаю. Але те, що ворог поспішає і поспіхом робить, в тому числі, якісь там помилки, які призводять до таких нештатних ситуацій, на це ми так само маємо зважати. Хоча очевидно, що перспектива діяльності українського війська, зокрема і цього року, вона і має бути спрямована на те, щоб працювати не лише по ворогу, що знаходиться на тимчасово окупованих територіях нашої країни, а й безпосередньо по ворогу, який знаходиться на російській території. І відповідно ми маємо усі повноваження та права для того, щоб нищити ворожі військові частини з всім тим, що знаходиться на їх території, ворожі підприємства оборонно-промислового комплексу і, відповідно, ворожі об'єкти критичної енергетичної інфраструктури. Ми над цим потроху починаємо працювати, але, звісно, що ресурсів нам бракує, тому не так часто ми чуємо добрі звістки щодо руйнації ворожих військових об'єктів, зокрема, на території Європейської частини Російської Федерації. Сподіваюся, що далі буде більше, бо і президент це питання тримає на контролі, і чимало інших посадових осіб, і військових, і політичних, і державних опікуються цим питанням, час від часу звітують, а хоча звіти – це чудово, хотілося б побачити конкретні результати такого бойового застосування. Мені також. Слухайте, зміна главкома призведе до зміни якоїсь генеральної стратегії? Чи яка мета основна, на вашу думку? Ні. Я думаю, що питання полягає в тому, що наші вищі політичні керівники не дуже задоволені результатом нашого літнього наступу і певної дискусії, яка розгорнулася в українському суспільстві. Чи потрібні зміни? Ну, звісно, що потрібні зміни, причому спрямовано на те, щоб максимально убезпечити українських воїнів від впливу ворожих вогневих засобів. Потрібно унормувати певні питання, пов'язані з підготовкою наших підрозділів, з ротацією наших підрозділів, відновити певні питання кадрової політики, певні питання, пов'язані з
зайвою бюрократизацією процесів, які відбуваються в армійському середовищі. Це, насправді, запит дуже серйозний. Чи зможе ротація на цій посаді генерал Залужний, генерала Шаптали кардинально вирішити це питання? Має сумнів. Бо справа в тому, що вони є лише очільниками цього процесу. А яка мета? А зазвичай цей процес, він залежить від діяльності системи. Мета? Важко сказати, я б не приймав таке рішення, саме виходячи з аспектів її нераціональності. Бо призначаючи на посаду головкома нову посадову особу, ми втрачаємо горизонтальні зв'язки. Бо нині Залужний має можливість напряму комунікувати зі своїми західними візаві і певною мірою вирішувати нагальні поточні питання майже миттєво. Після призначення нової посадової особи потрібен буде час, щоб вибудувати ці стосунки, ці комунікації горизонтальні, щоб вони були ефективними. Приклад, наведу один приклад, що хто не казав в нашому суспільству у бік колишнього міністра оборони пана Резнікова, тим не менш, ефективність його роботи та роботи його команди обозначається на рівні 100 мільярдів доларів військово-технічної допомоги, яку отримала українська армія. І левову частину роботи, зокрема технічною, щоб ми все це отримали, реалізовував безпосередньо Резніков та учасники його команди. Після того, як сталася ротація на його місце, на місце міністра оборони було призначено пана Умерова, зважаючи на те, що він є досвідчений, він є бізнесмен, він знавець кількох мов, він має відповідну підтримку татарської діаспори, тим не менше. 16-17-18 Рамштайн де-факто є провальним. Ми отримали буквально... провальними ви рахуєте так? Нарешті так. Хтось сказав цю історію. Я також вважаю, що ви там робите, люди? А чому це сталося? Тому що було знищено відповідні комунікаційні канали, які в тому числі створили завдяки безпосередній діяльності міністра оборони Резнікова. Ну, вже з приставкою «Екс». І те, що сталося, звісно, що це неприпустимо. Зараз, якщо той самий шлях знов повторить Україна в рамках ротації генерала Залужного на якогось іншого українського генерала, ми втратимо так само. Тому, виходячи з суто раціональної точки зору, я думаю, що не варто змінити. Хоча це не знімає відповідальності з генерала Залужного, в тому числі про певні прорахунки на полі бою. Але робити з нього це повідбувало не варто. Ми повертаємося до початку. Є у вас найгірший сценарій? Так, давайте два. Так, слухайте, наостанок. Авдіївка, от якраз це питання, що там зараз яка ситуація. Слухайте, і... Навіщо? От, яку, не те, що не те, що навіщо, а ну от, ну її утримують. Ну реально, я бачу ці щупальці, я бачу відео, я розумію, що там відбувається якою ціною, але відходу не стається. Поки що, які задачі там відбуваються, і що буде, якщо відход буде? Ну, поїхали по порядку. Коли я побачив заяву пана Барабаша, це очільник військово-цивільної адміністрації Авдіївки, я стало прикро, думаю, невже я настільки помилявся, настільки помиляються мої джерела, звідки я отримав інформацію щодо того, що відбувається в Авдіївці. Бо фактично пан Барабаш вдруцький розніс заяви багатьох і військових глядачів, і експертів, і безпосередніх учасників бойових дій, що мають комунікацію чи безпосередньо знаходяться в горі подій. Хоча потім з'ясувалося, що певною мірою інформація пана Барабаша не зовсім коректна. Коректна і некоректність та полягає в тому, що кризова ситуація, яка має місце бути в Авдіївці, в першу чергу має бути належним чином комунікуватися. Що з плохого відбувається в Авдіївці? Ворог, накопичивши таємно для українських сил оборони ресурси, дещо південніше від Авдіївського Коксохіму, зараз діяв ці ресурси. Задіяв, певною мірою, не очікувано для наших сил та засобів, бо до того, певний проміжок часу, ворог для того, щоб ввести в оману нашого групування військ в Авдіївці, постійно атакував то на півночі в районі Сліпового, то на півдні в районі Царської Охоти. Причому в районі Царської Охоти він мав чимале просування вперед. Бої ведуться фактично в приміській забудові на території приватного сектора Авдіївки. Тому вважати, що бої в Авдіївці не ведуться, це несправедливо. Приватні забудові, але тим не менше. Ми не можемо вважати лише багатоповерхівки території Авдіївки.
Тому безпосередні бої ведуться. Бої дуже складні. Ми пам'ятаємо з вами через часів оборони Бахмута, що бої в міській забудові є найбільш складним видом ведення бойових дій. Втрати суть як штурмові загони, так і загони оборонців цих територій, цих рубежів. Звісно, що прорив ворожих штурмових загонів південно-східніше від Авдіївського Коксохіму виявив ще одну проблему. Незважаючи на чисельні заяви, мовляв, система оборони, система інженерної фортифікації навколо Авдіївки вибудована дуже міцна і дуже потужна, виявилося, що ні. Там, де ті фортифікації є, у ворога немає жодних шансів. А там, де фортифікації є лише на словах, та на заявах певних посадових осіб, там ворог має успіх. В чому полягає кризовість ситуації? Ворог має успіх в напрямку на ресторанний комплекс «Бревно». Це комплекс, який знаходиться, ну, по-перше, прямо біля дороги, однієї з двох дорог життя, якою забезпечується логістика Сил оборони України в Авдіївці. А по-друге, якщо ворог зможе посунути найближчим часом вперед на 1.5 кілометра, він фактично перерізає оборону Авдіївки на дві частини. На північну, з центром зосередження в районі Авдіївського Коксохіма, і на південну, безпосередньо саму Авдіївку. За таких умов вести мову про ефективну організацію оборонних дій в районі Авдіївки, край важко вести про таке мову, скоріше за все, це буде сегментована оборона і оборона фактично в оперативному оточенні. Це виклик, бо за таких умов вести мову про стале логістичне забезпечення не варто. Ризик неймовірний. Використовувати польові дороги в нинішніх умовах неможливо, тому що вони перетворені на суцільне болото. Жодна техніка, тим більше прихована для ворога, не зможе там нормально рухатись. А це значить ризики, неймовірні ризики для нашої логістики. Що буде далі? Ну, рішення залежить від безпосередньо від генерала Тарнаска та його штабу, тобто очільник ту Таврія. Звісно, що місце наших воїнів, які діють в районі Авдіївки, полягає в руйнації бойового потенціалу російської армії. І насправді ворог там несе дуже величезні втрати під час м'ясних штурмів. Але зверніть увагу, незважаючи на складні погодні умови, ворог дедалі частіше використовує там бронетехніку, активно гатить по нам артилерію. Метами активно використовує авіаційну компоненту та дронову компоненту для того, щоб мати тотальну перевагу в засобах вогневого ураження. Це виклик, і виклик дуже серйозний. Свого часу один з військових журналістів заявляв про таке: ситуацію в районі Авдіївки ще можна стабілізувати, але треба направити потужні підрозділи штурмові підрозділи українських сил оборони. Чи має в розпорядженні такі ресурси генерал Тарнацький, невідомо. Інформація щодо наших ресурсів вона завжди є під грифом ТЕП. Тому навряд чи ми дізнаємось про це. Але те, що рішення має прийматися ґрунтовно та раціонально, для мене це очевидно. Бо збереження життя та здоров'я наших воїнів є ключовою місією, ключовою метою. Тримати оборонні рубежі та позиції в Авдіївці, тим самим втрачаючи життя і будь-яке те, що наші воїни зможуть вийти з оперативного оточення, мабуть, що не варто. Тому я думаю, що рішення буде ухвалюватися буквально найближчим часом. Ситуація насправді там дуже складна, і ворог постійно збільшує тиск на наші оборонні рубежі та позиції, бо він відчуває, що він може досягти успіху. Чи зважає ворог на свої втрати? Звісно, що ні. Взагалі рівень емпатії російських генералів до втрат власних підлеглих нульовий. Тому очевидно, що тут ми маємо вже зважати на те, що нам важливіше – територія чи люди. І виходячи з цих міркувань, будуть ухвалюватися рішення. Згоден з вами. Єдине, що наостанок я бачив для серця щемливе відео в Кринках з прапором. Слухайте, і там трохи позитивчику почув, що до кінця року Кримський міст може не встояти. Не будемо про це. Добре, якщо так. Слухайте, а до кінця року вдасться налагодити якесь стале сполучення між Кринками і іншим берегом? Ми неодноразово з вами до цієї теми зверталися. В принципі, я можу повторити те саме, що казав і до того. Для того, щоб встановити сталу логістику між лівим та правим берегом Дніпра, треба наводити понтонну мостову переправу. Бо 4 мости, які існували до початку повномасштабної війни, ворогу було зруйновано ще восени 22-го року. Щоб створити понтонну мостову переправу, треба реалізувати дуже складну в інженерно-технічному плані операцію. Бо відстань між берегами Дніпра на цій ділянці є течія 1000 метрів.
Тобто треба поєднати таку велику кількість понтонно-мостових переправ цих сегментів для того, щоб зафіксувати її, бо тече там досить потужна Дніпра, щоб вона була сталою, щоб її просто не розрушила потоком дніпровської води. По-друге, і це більш складна місія, її треба убезпечити від впливу ворожої артилерії та ворожої авіації. Щодо убезпечення від її від ворожої артилерії, треба розширити плацдарм на глибину до 25 кілометрів. Нагадаю, що зараз ми маємо просування на відстань від 3 до 8 кілометрів. Тобто це щонайменше втричі менше, ніж треба. А по-друге, маємо розуміти, що де забезпечити її від впливу ворожої авіації, нам потрібні винищувачі F-16. Питання передачі винищувачів, як бачимо, постійно гальмуються, і як швидко ми їх отримуємо, невідомо. Крайню інформацію, яку ми чули від українських посадових осіб, це заява пана Кулеби, мовляв, до кінця березня 24-го року отримаємо. Чи отримаємо ми за півтора місяця ці винищувачі? Інформація дуже суперечна. Да. Питання не визначене, бо наші західні партнери заявляють, що інфраструктура на території України не готова. А це значить, що не варто сподіватися на те, що найближчим часом іменно авіаційна компонента Української сили оборони буде посилена. І дай Боже, щоб я помилявся, щоб ми вчасно отримали те саме винищувачі, які насправді мають серйозно посилити нашу не лише систему протиповітряної оборони, а й створити умови для активної підтримки наших дій, наших військ, як на Суходолі, так і на акваторії Чорного і в перспективі Азовського морів. От дай Боже, щоб ви помилялися. Дай Боже, хай таке буде. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі. Слава Україні! Героям слава, а нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube-канал «Жамкати дзвіночка», підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.